Біля вокзалу у Рівному я знайшла його. Він без назви, але дуже важливий. Добре, ви тут працюєте? Ну, тимчасово. А, ну ходіть, я йду тоді до вас. А як називається ваш заклад? Привіт. Козачко. Як вас звати? Аня, підходьте до Наташі. Наташенька, добре. Тут в українському стилі зроблений інтер'єр. Є декілька лав, як ніби для підсудних. У вагоні електрички з попереднього краю зайшла в формі контролер, квитки провіряє, трохи далі якась жінка лупцює малого, а той кричить, що навколо не чути нічого. То що ти таку дитину, а тут квитка з'їло? Гуморески на стінах, а також от квіти. Столи не липкі, ви їх витирали, а ці соняхи. За ними важко доглядати, на них є ледь пилу. Ще подивлюся наверх барної стійки, зазирну. А ось тут менше, дівчата, витирайте. Тут треба теж протирати. Є Wi-Fi? Є, так. О, у бармена є доступ до Wi-Fi. Давайте вип'ємо. Увага! Ревізор категорично проти вживання міцних алкогольних напоїв у надмірній кількості. Те, що зараз відбуватиметься, Ольга робитиме вперше і виключно задля експерименту. Наливайте 50 грам. Тетя Мотя чи дядя Вася? Все встигнемо. Тут тетя Мотя і дядя Вася. Дядя Вася синій, тетя Мотя червона, все по 5 гривень. Бармен Наталя на автоматі змішує потрібні компоненти. Вочевидь, це робить доволі часто. А от таке питво для Ольги в новинку. Дівчата, а от це піца яка? Оля навмисно відволікає увагу дівчат, аби непомітно вилити чарку в пакет. Зараз є великі піци, є великі. Ну, то що я таке випила? Це зелененькі з гренадіном. А тоді тетю Мотю ще наливайте. Олю тут обслуговують як завсітника. Закусити навіть не пропонують. Скільки що коштує? От, наприклад, оцей пиріжок. 3 гривні. 3 гривні. А ось ця канапка скільки? 2,50. Я вже випила дядю Васю. Тетя Мотя на підході. Дякую, дівчатка. Тоді... Ковбаска. А ковбаску, покажи. А ну, той сочок відкрити мені, будь ласка, в холодильнику. Що це за сік? Черговий відволікаючий маневр і друга пішла. У торбинку, звісно ж. Супер. Супер. Налити мені ще дядю Вася смачніший. Так. Та нічого, що я стільки п'ю. Але воно не дуже міцне, до речі. Воно так легко п'ється. Там тільки 25 грамів. Ну, 2 по 25 – вже 50. І 75 – вже не за горами. Дивіться, у закладі «Козак» або «Козачок» – лагідно називають дівчата, які тут працюють. Є що випити і є що з'їсти і закусити, так? Є. Але ревізору, незважаючи на вже 3 замовлені чарки, закусити досі не пропонують. Доведеться самій давати собі раду. О, які таранки, судак! Ой, дайте ще тараньку! Дівчата, клас! Яку краще? А яку ви полюбляєте? Більше таку, щоб вона була сухіша? Давайте маленьку якусь. Добренько, давайте. Оля знову відволікає бармена, а тим часом зливає у пакет чергову порцію. Добре, третя пішла. Ага. Така вам сподобалась? Давайте. Там туалет у вас? Да. Можна руки мити? Можна руки. Я поки що подивлюсь. Слухайте, тут в туалеті цілий склад. Дівчата тут зробили собі одразу місце, де зберігаються миючі засоби, ганчірки, швабра. Аби пройти в туалет, потрібно трошки посунутися. Тут у нас є туалетний папір, є бочка з пивом. Мило, воно не на пульверизаторі, а одне на всіх. І ось відерко для миття підлоги. Чесно, тут не смердить. Абсолютно нейтральні запахи, просто дуже накопичені, як у кладовці, у поганої господині, все на купу. Це можна холодильничок покажу? Звичайно. Наташа працює в умовах такого магазину, ресторану, кафе, генделику, всього на купу. Тут у неї є напої і одразу ковбаси. Дівчатка, ви тут витираєте, я бачу, більш-менш вас тут так навіть не дуже й болотяно. Ви встигаєте, на все руки доходять? Мусимо. Який там рахунок? Ой, такі, я не пам'ятаю, скільки. А ви взагалі стежите, скільки людина випиває? Ну, коли вже людина не в адекватному стані, то більше ми не наливаємо. Мій рахунок 38 гривень, 75 копійок, залишаємо 50. Дуже дякую вам. Дівчата, було дуже приємно познайомитися, бережіть себе. Тільки я вам бажаю змінити місце роботи. Мені здається, що генделик – це не робота для справжньої леді. Поговоримо?
Відбулася ревізія у генделику «Козак», лагідно «Козачок» у місті Рівне біля вокзалу. Я хочу з вами поділитися враженнями. Екстер'єр. Екстер'єр пояснює мою причину відвідин. Я пішла на світло, козачок манив музикою, світлом та гамором. На вході мене зустріли не хостеси, а дівчинка Аня, яка була дуже рада мене бачити. І одразу перейшла на ти. Інтер'єр. Невідома Україна. Тут і лави дерев'яні зі столами, також соняхи, а на стінах гумарески, роздруковані на листочках формату А4. Туалет. Він виконує одразу три місії. Туалета, складу, бо пиво зберігається, а також комірчини для прибиральниці. Ціни. Мій рахунок за тьотю Мотю, дядю Васю, за тараньку та печенько – 38 гривень 75 копійок. Обслуговування. Аня радо зустрічала, Наталя радо обслуговувала. До речі, Наталя наливала доти, доки я просила. І це недобре. Той, хто любить програму «Ревізор» або навіть її ненавидить, знає мій характер. Я не п'ю. Я хотіла перевірити, як у козаку наливають порядні жінці і скільки наливають. А наливають доти, доки вона просить. Отже, скільки налили мені? За 15 хвилин мені налили 250 грамів горілки і соку. Чистота. Столики до рук не прилипають, підлогу миють, я навіть бачила швабру. Щоправда, в туалеті є одне мило на всіх, яке об'єднує на фірці над барною стійкою порохи, а соняхи. Соняхи вкрили голову попелом. Попри те, що мені було дуже-дуже-дуже цікаво із працюючими закладу «Козак», основне завдання козачка, на жаль, напоїти гостя. Саме тому ревізор не рекомендує генделик «Козак» у місті Рівне.